Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні Русі! Було запитання, як розвивати бачення, духовне бачення аури, так? Ну, духовне бачення – це не тільки бачення аури. Тобто на першому місці ви відкриваєте мій плейлист і дивитеся, там є практика дивлення. Ви її включаєте, робите її, ну а в книжці детально описано, в моїй книжці першій введення в любомудрі, теорія любові, практика кохання, також описується і та практика, і детально описується, що, для чого і як. Ви берете, дивитеся і берете на Ютубі, і просто під мій голос робите ту практику, і у вас легко виходить. Неймовірно, виходить навіть в тих, хто взагалі нічого, ніколи, перший раз, скажімо так, і то виходить. І люди просто вражені, в них просто від здивування очі просто такі робляться, коли вони бачать, як реальність починає розпадатися на пазли, розтікатися, розвалювати. І ви починаєте бачити, відчувати. Так. Що таке духовне бачення? Духовне бачення ви можете бачити очима, коли ви дійсно бачите якийсь колір, бачите якісь образи, форми. Так? І з іншої сторони, це знову ж таки, це все ж таки більш поверхневе, я би так сказав, тому що це все рівно форма. А щоб відчути, що ця форма несе, що це таке, то все рівно треба йти глибше. І глибше, власне, дає в першу чергу практика дивлення, так? І ви починаєте відчувати. Тобто ви дивитеся на щось, ви бачите якийсь колір, так? Або ви можете просто відчувати, що той колір там є. Очима ви можете навіть не бачити того кольору, але ви відчуваєте, що там колір той є. Така енергія є, така сутність, такий дух і так далі, так далі. Така енергетична прив'язка, кудись тягнеться там і такі інші речі. Так? Тому практика дивлення, плейлист на Ютубі в моєму каналі, так, і в моїй книжці, то читаєте і уважно все це маєте робити, і кожен день робите, бодай кілька хвилиночок. Хай ви на перший раз зробите там якихось хвилинка, 2, 3, може 5, скільки вам там терпцю хватить на то дивитися. Так? І так от поступово тоді по мірі відчуття ви можете збільшувати. Так? І якщо ви дійдете до 20 хвилин, то це вже неймовірні результати. Ну навіть 5-10 хвилин щодня для вас відкриє дуже багато, повірте мені. Ось. Одночасно з тим розвивайте і своє бачення очима, так? Тому що, знову ж таки, очі, ми звикли опиратися і говорити тільки про певний спектр, так? Певний коридорчик. Очі можуть набагато більше. Причому вони і сприймають, і випромінюють одночасно. Це вже доведено сучасними вченими. Тобто, коли ми про щось думаємо, наші очі проєктують ті образи, проєктують в зовнішній простір. І тому, якщо людина має велику силу духу, велику ментальну силу, так, астральну силу, то, відповідно, нічого дивного немає, якщо воно подивилося, і так воно сталося. І тому, власне, сильних людей правильно роблять, бояться, тому що треба з ними обережно себе поводити. Треба знати, і колись знали, як себе поводити, зі старшими людьми, з відаючими людьми, так? Бо та людина може просто подивитися, і все. Далі життя пояснить. Далі життя пояснить і зробить. І в моєму житті було купа випадків, в 90-ті роки, коли я ще був навіть на початку 90-х, коли я був студентом ще, коли раптом хтось вирішував щось там, скажімо так, не зовсім гарне зробити для мене, так? А я дивився і розумів, що я ніц не можу зробити, бо то там, якийсь, як то сьогодні кажуть, злочинний авторитет, так? Якийсь бандюк, так? І я ніц не робив. Проходило 2 тижні. І 2 тижні, і все. Він приходив і вибачався і просив допомоги.
Це неймовірно було уявити. Я собі то не міг уявити, як може бути таке, що я малий там студент, а підліток, він старший, і він там якийсь авторитет, і тут раптом так перевертається, з ніг на голову все перевертається, так? Але так було. Ось, і ви поступово розвиваючи свої сили, ви будете бачити, власне, як ви очима проєктуєте свої образи. Тому будьте уважними з тим, про що думаєте, як думаєте, що мислите, кому бажаєте, що бажаєте. Живіть в радості і насолоді, любові і блаженстві, правді і честі. Так? І одночасно з тим, знову ж таки, розвивайте своє бачення і так, скажімо так, на такому більш глибшому рівні. Тобто ви берете руку, дивитеся, так? Так, на світлу якусь поверхню. І навколо свого тіла ви побачите так на відстані, в звичайних людей на відстані так міліметра 2-3. Міліметра 2-3, може міліметр 3, отак. Ви побачите така ніби димка. Оточує вашу руку, так? Оце, власне, перше, власне, тонке тіло, так? І далі ви читаєте по моїй книжці «Теорія любові, практика кохання, ведення любомудрія», там описані 7 тонких тіл, так? І ви читаєте по тій книзі і розумієте, що от це я бачу перше, так, тонке тіло. Що воно робить, що воно там, за що відповідає? Ясно. Добре. Ви його розгледіли, добре роздивилися, добре. Так, тоді дивитесь на когось. І на комусь це бачите, так. Тоді читаєте друге, тонке тіло, так, і воно вже трошки далі. Зазвичай так, звичайних людей, там кілька сантиметрів від тіла. Трошки далі. І воно, відповідно, і ви дивитесь на себе, пробуєте в себе це побачите, і дивитесь на когось. Так? Це треба на якійсь світлій поверхні, на фоні стіни, на фоні чогось світлого. Ось, і добре видно. І так от поступово ви тренуєте свій погляд, так? Якщо ви маєте посвяту в любомудрія вживу, то ви, відповідно, підключаєте богів, потоки богів, і в тих потоках ви дивитеся і розширюєте. Отак от. Оце. Робіть у цих дві речі, практику дивлення і розвивайте свій фізичний зір. Так? Для початку цього вам ось так от буде достатньо, і ви дуже багато чого зможете відкрити для себе, і буду радий чути ваші власні новини, що ви відкрили, чого ви навчилися, що ви відчули, що ви зрозуміли. Добре. Тож, давайте будемо готуватися осінніх дідів і нині перед тим світлим періодом, аби відродився народ наш у силі і славі своїй, очистився від усього безладу, невігластва, чужовірства, чужородства, очистився від того всього олігархату і всіх паразитів нашого народу, аби відродився народ наш у силі й славі своїй. І як і 1000 років тому промовляємо, коли чується від Ворона Всевишнього, і во все може прийти, силою своєї благослови, силою своєї надії, силою своєї сили, а жива матінка, силою твоєї наповняється, святістю твоєї благословляємося, і повсякчас тебе славимо, ми то прийди і будь з нами на добро і щастя робити много. Слава живій матінці, слава, слава.